Привіт усім! Це програма «М2 Fresh». І за мить ви побачите найсвіжіші новинки музичного світу, що з'явилися в ефірі телеканалу «М2». З вами, як завжди, Таня Лі, і ми починаємо. Співачка Таяна і Алан Бадоєв вирішили поговорити з глядачами по-дорослому, без сорому та вагань. Таня Решетняк, вона ж Таяна, презентує кліп на пісню «Шкода». Відверта історія відносин пари від першого до останнього поцілунку. Прогулянка по лезу на грані. Від збудження до кохання. Від зустрічі до розставання. Ось що ви побачите вже за мить в новому кліпі Таяни «Шкода» в програмі «М2 Fresh». Наша кімната пахне тобою і моїми віршами. Я написала їх, коли ти пішов. Тепер вони стали піснями. Дякую тобі, моє натхнення. Я не буду.
Зазвичай презентація кліпів відомих виконавців починається словами «довгоочікувана прем'єра». Але не цього разу. Найнеочікуванішу прем'єру цієї осені робить Настя Кам'янських. Співачка, що вже 10 років ділила сцену з Потапом, розпочинає сольну кар'єру. Відеоряд створював геній кліпмейкерства Алан Бадоєв. Команда, що треба. Вітаємо з почином і дивимось кліп на пісню «Ета моя ноч» від Насті Кам'янських. Чтоб ты со мною был всю ночь, чтоб танцевал и к сердцу мне открыл. Хэштег, хэштег, моя ночь гони пустой день, просчитай меня между строчек. Это моя ночь. Чтоб ты мне в танце нежно говорил. Хэштег, хэштег, моя ночь гони пустой день, просчитай меня между строчек. Кстати, любимая, я достал 2 билета на очень хорошую оперу. Развлечемся? Опера. Это моя ночь. Осіння депресія, кажете? Володимир Ткаченко про таке точно не чув. В останній місяць перед зимою співак презентує кліп на пісню «Літо». Ну а що робити, якщо творча душа така гаряча? У відеороботі Ткаченко приміряв на себе роль фотографа, цінителя жіночої краси на березі океану. Всі чоловіки посинюють від заздрощів, а нам, дівчатам, не завадить трохи літнього настрою. Дивимось кліп. Несподівано.
нічним дощем. Літо знову накрило, і я хочу ще, бо соніш по воді, знайомі відчуття. Поділися зі мною і лиши собі, лише твої бажання, тільки загадай. Якщо схочеш більше маєш, так і знай, коли набридлі будні піпі у голові, послухай добре, що зараз скажу тобі. Літо обіймає лагідно, як слід. Особливе літо, сотні сотень літ. Без тебе літо пекло, з тобою літо рай. Одного буде мало, літо не тікай. З тобою зустрічати світанки золоті. Не минай, не минай, найкраще у житті. Пригощає, і я хочу ще цілунки пристрасні, солодкі відчуття. Поділюся з тобою і лишу собі, лише твої бажання, тільки загадай. Якщо схочеш спати рано, так і знай, коли набридлі будні біпі у голові, послухай добре, що знову кажу тобі. Літо обіймає ПЗТ. Ні, я не лаюся. Мама з татом мене добре виховали. А от в наступному кліпі може бути і таке. Потап вирішив переплюнути Джигурду рівнем своєї брутальності, а в помічника собі взяв позитива з гурту «Время і стекло». Дорогі тачки, пафос американського узбережжя і наші українські хлопці – мікс вибухонебезпечний. Дивіться самі. Модное начало надо сделать. Не знаю почему, но надо сделать. Мне не тяжело, могу я сделать. Переехали в другую страну. Давайте честно, ну кому мы там нужны? Разорвали штаты киевские, пацаны, серьезно? Только лоха можно паривать это. Только лохи переваривать могут связку про Малибу. Хорошо нам там, тут иммигрантам. Строят рэп карьеру, здесь не фонтан. Я это понял. В Америчке только что рэп лежал бы на полке. Да и лапы нету столько. Чичер
неї нос, латінос. Ми би стали місцями, здесь не вопрос. Сложно удивить, да нас сложно удивить. Если было б нужно, то везде могли бы жить. А, я ваш Малибу, а ваш Майами я облажу. Никуда я не поеду, не пойду. И не просите, ты сами. Я Малибу, а ваш Майами я облажу. Никуда я не поеду, не пойду. И не просите. Что ты смотришь? Что ты смотришь, а? Что ты смотришь? Что ты смотришь, а? Что ты смотришь? Что ты смотришь, а? Смотри, так себе зрение испортишь. Майки белые, yeah. Море синее. Yeah. Мы закажем минимум кондоминиум. Не у нас такое вьюхало. Хотел черемухи, получай, братуха, не. В своем киевском приколе. На расслабоне по всему мы миру гоним. Хорошо, когда хорошо. Нас никто не ждал тут. Ну и шо? Шо ты, как ты, как там, где ты, шо ты? Тапочки, носочки, динамовские шорты. В этот ландшафт морды на шине вклей. Не ся не для евреев. Ваш Малибу, а ваш Майами я обложу. Никуда я не поеду, не пойду. И не просите, сами. Ваш Малибу, а ваш Майами я облажу. Никуда я не поеду, не пойду. И не просите, сами. Что ты смотришь? Что ты смотришь, а? Что ты смотришь? Что ты смотришь, а? Что ты смотришь? Что ты смотришь, а? Смотри, так себе зрение испортишь. Я не пойму. Это что у нас? В Малибу прямо? Прямо в Малибу нас все. Бум. Средь бела. Когда там все видят. На глазах у нас? Все. Прям так вместе? Да. А что это в Майами он сам? Облаживно. Вот этими? Вот этими штуками так, чтобы ляпало. Вот так вот прямо, чтобы не видно ничего даже. Нет, так вот так. Вот так просто. Просто по-наглому. Уважаемый Алексей Андреевич, да? Да. Мы из интеллигентной семьи, поэтому... Иди тебе сами нахуй. Я вам так скажу. Это, в принципе, правильный пункт назначения. Нельзя. Вот нельзя. Кошмар. И позитивы привет. Музыка хорошая. Фіналісти конкурсу від телеканалу М2 «Хіт-конвеєр 2017» гурт «Йорі Клоц» презентують кліп на пісню «Бойко Богойко». Я б сказала, навіть не кліп, а пригодницький міні-фільм з бандитами, крадіжками, перегонами і яскравою музикою. Краще подивіться самі і дізнаєтесь, чим усе закінчилося. Просто зараз в програмі «М2 Fresh». Зорями, зорями.
плечами, дівками співає, хлопця виступає, двує зозулицю, реве рогачами, дівками співає, хлопця виступає. Бойко! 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 Найспівочіша білявка країни Оля Полякова презентує новий кліп на пісню «Бивший». А може і не бивший, ну не такий вже і бивший. Оля Полякова не зраджує своєму стилю. Як завжди, блискуче, весело та по-багатому. Ця жінка може влаштувати свято будь-де, навіть у вагоні потягу. Режисура «Маніфест Продакшн». Дивимось кліп. Ну я ж тобі говорила, не надо. Зачем ти дала номер телефона этому Эдику? Так я ж твой дала. Ой, дівчонки, а я, по-моєму, все ще його люблю. Оль, ну ти що? Він же офіціант. Ну що? Да не переживай. Ми собі в Києві швидко нового офіціанта знайдемо. Разрывает сердце на части, надо ж быть.
Это мне? Олечка, мы по счету не расплатились. Мне кассу закрывать. Новий кліп співачки Рія – це не просто пісня та яскраве відео. Це ліки від осінньої депресії. Особливо раджу подивитися тим, у кого на якусь мить опустилися руки. Відеоробота на трек «Лови кайф» заряджає бадьорістю та життєлюбною енергією. Протестовано мною особисто. Спробуйте і ви. Сонце за горами кличе тебе, ти не зважай, горе-горе минеш. Сонце за хмарами світить тобі, ти не зважай, хмари пусті краще. Ти вільне крила відкривай, лети, і сили вистачить, бо сильний ти. На цьому я, Таня Лі, з вами прощаюся до наступного тижня. Побачимось в цей же час на телеканалі М2. Па-па!